Сьогодні як наша країна, так і наше православ'я переживає дуже важливий період у своїй історії. І сьогодні з'явилася реальна можливість отримати єдину українську православну церкву. Що означає для нас отримання Томосу? Це означає духовну свободу і незалежність. Це означає молитися до Бога рідною мовою. Це означає поминати своїх національних святих, які поклали своє життя за нашу церкву, віру і країну. Це означає молитися за власну державу і розбудову незалежність. Це означає іти своїм власним шляхом розвитку. І це означає вирішувати багато проблем духовно-морального виховання. І в Україні нині виникла така повнота часу, така ситуація, коли Господь використовує політичні і релігійні чинники для створення єдиної Української помісної православної церкви. Сьогодні ми просимо духовну еліту, ми звертаємося до інтелектуальної еліти, ми звертаємося до викладачів, студентів, української спільноти в справі єдності в молитві і справі отримання Томоса. І сьогодні ми просимо Бога, щоб над цією справою отримання Томоса була не наша, а Його воля.